В Італії жорстоко вбили 23-річну українку Анастасію, яка втекла туди в березні зі своїм 3-річним сином, рятуючись від війни. У злочині підозрюють її 32-річного чоловіка. Тіло українки з 3 ножовими пораненнями виявили у сільській місцевості Віла Джунія. Поліція зайнялася пошуками після того, як дівчина не вийшла на роботу 13 листопада. Слідчі з'ясували, що Ужгородку міг вбити її колишній чоловік єгиптянин. Останнім часом стосунки Анастасії та її колишнього коханого були конфліктними. 11 листопада жінка повідомила в поліцію, що чоловік її преслідує. Анастасія розлучилася та вирішила розпочати нове життя. У дівчини з'явився хлопець. Напередодні вбивства вона вирішила переїхати до нього. У неділю вранці українка повернулася додому, щоб забрати особисті речі. Там вона зустрілася із колишнім. Після цього Закарпатка зникла. Підозрюваного єгиптянина затримали на залізничному вокзалі Болонії. Ймовірно, він намагався залишити територію Італії. Чоловік вже зізнався, що це він вбив Анастасію. На вказаній локації знайшли жіночий одяг та 2 ножі. Чоловіка заарештували. У вбитої Ужгородки залишився 3-річний син. Вона допомагала українським біженцям. Колеги з місцевого ресторану, в якому вона працювала, шоковані звісткою про її вбивство. Ця новина шокувала нас. Дівчина була доброю і відповідальною в роботі. У вільний час вона давала уроки гри на фортепіано. Музика була її великою пристрастю. Висловлюємо глибокі співчуття. Анастасія назавжди залишиться в наших серцях, розповів власник закладу.